Фестиваль «Веселка на Тисою» – унікальна культурно-мистецька подія. Десятки юних вокалістів з усіх куточків України. Сучасні та народні пісні у виконанні талановитої молоді вдало поєднуються з колоритною атмосферою Закарпаття. Все це – невід'ємні атрибути міжнародного фестивалю «Веселка на Тисою». З різних куточків нашої країни приїхало більше ніж 75 учасників. Це наш маленький вже і рекорд, тому що діти дуже заскучили за піснею, за сценою, тому що ковід дав дуже величезні корективи для того, аби діти могли нормально розвиватися. І ми, попри все на світі, дотримуючись всіх протиепідемічних заходів, робимо фестиваль «Веселка над Тисою» в місті Хуст, нашому рідному, показуючи те, що життя продовжується, що пісня має жити і вона буде жити. Це величезний фестивальний рух по всій країні, він відбувається, адже різні фестивалі організовуються по країні, і є вже знайомства. Це, я би сказав, що різні студії українські, викладачі показують свої таланти і свої досягнення у дітях. І тому така, вибачте, скажу, заруба буде в нас у Хусті пісенна. Мені надзвичайно приємно, що дійсно після такого довгого періоду, довгого карантину на Закарпатті стартує такий прекрасний міжнародний конкурс «Веселка над Тисою». Символічним те, що проходить він в місті Хуст. Сьогодні дуже багато учасників і, як на мене, це є великим позитивом, адже дистанційне навчання, онлайн-фестивалі, конкурси не можна порівняти з живою атмосферою, з цією енергетикою, яку дітки демонструють на сцені, а журі оцінює в залі. І ці миті є неоцінимими, і я дуже рада, що ми маємо зараз таку можливість. Ми знаходимося в жовтій зоні, все-таки прийняти на Закарпатті діток і подарувати їм такий вогник радості під час прекрасного цвітіння сакур. І дуже приємно, що багато туристів, учасників, діточок зможуть побачити і наше туристичне Закарпаття, відчути нашу атмосферу і показати свої таланти. Саме відкриття сьогоднішнього міжнародного фестивалю є таким хорошим початком заходів, які будуть стартувати до 30-ї річниці незалежності України. Зараз всі 4 місяці в Закарпатті будуть проходити дуже цікаві масштабні заходи, які будуть приурочені саме 30-й річниці незалежності України. Конкурсанти всі як один відмічають шалене бажання щороку брати участь у такому конкурсі, як «Веселка над Тисою». І справді, з року в рік кількість учасників б'є рекорди. У мене така атмосфера, ну, добра, бо я вже привик, я вже 4 роки займаюся. Я сьогодні буду співати «Нонче Долоре», «Ламорус мова». Надіюсь, що займу, ну, хоч друге місце. Я займаюся вокалом, тому що, насправді, мені це дуже подобається. Я і ще садочку почав співати, я співаю якісь там пісні по-англійськи. Не розумію числів. І потім мене мама завела на вокал. Я почав співати, і в мене це дуже добре виходило. Тепер я приїжджаю на різні конкурси, займаю там перші, другі, може гран-прі. Мені дуже подобається цей конкурс. Я була на цьому конкурсі рік тому і виграла перше місце. Я займаюся вокалом з 3,5 років. А музикою я займаюся з першого класу звичайної школи. Тобто я вже в 3 класі в музикальній школі. Чому це тобі подобається? Тому що музика – це життя, музика – це любов. Я вокалом займаюся вже 4 рік, кінчаю 4 рік. І сьогодні я буду співати Квіна «Show Must Go On». Чому це тобі подобається? Тому що творчість дуже красива і музику дуже красива. Музика дуже красива, тому я хочу працювати над ним. Які пісні будеш сьогодні співати? Алілую. А потім, може, буду на другий день співати «Квітка душа».
Без сумніву, веселка на Тисою не просто фестиваль. Це початок мистецького зростання для кожного талановитого учасника. І, звичайно, це культурно-мистецька родзинка для міста Хуст.